cause you don't get it twice. Співає своїх пісень. Дуже гарно співають. Як казав президент Америки Трамп, як гарно співають, щоб я розумів про що. Але це всім зрозуміло. І їхній персональний болівальник з Уелсу, він за них болівав цілий турнір. Обливаються хлопці пивом, радіють, як малі діти, скажімо так, або як футболісти, які справжні виграли чемпіонат світу, бронзові, срібні, перепрошую, призери Єврофаст 2018, збірна Франції. Мерсі, люблю!
J'aime la France, j'adore. Thank you, my man.